Ну що, друзі, ми рухаємося далі від візії до поточного стану речей. Для того, щоб зрозуміти, як туди потрапити, ми маємо зрозуміти, де ми знаходимося. Але перед цим ще один дуже важливий нюанс. В основі всього бізнесу, який робить людина-підприємець, в основі діяльності освітньої, культурної, будь-якої, лежить що? Правильно, не що, а хто? Людина. І тому дуже варто поговорити про те, в якій ролі ми бачимо людину в нашій діяльності. В якій ролі ми бачимо людину в нашій школі. Хто ця людина? Що це за людина? В яких конотаціях, в яких контекстах слід її розглядати? Давайте подивимося на нашу модель і спробуємо знайти місце цій людині в нашій моделі. Вона знаходиться, на мою думку, в самому центрі. Ось десь приблизно тут знаходиться наша людина. І для того, щоб роздивитися її покраще, давайте намалюємо окрему схему. Людину в нашій організаційній діяльності ми будемо розглядати у вигляді ролі, яку ця людина свідомо займає. На мені сьогодні, ви бачите, футболка, джинси, кросівки. Завтра буде інша футболка. Коли буде зима, я зміню свій одяг. Приблизно так ми вчиняємо, коли звертаємося до людини в соціумі, людини в діяльності. Людина вдягає на себе ролі, абсолютно різні ролі. І коли ми звертаємося до людини, ми звертаємося зазвичай до людини, яка виконує ту чи іншу роль. От сьогодні, наприклад, я з вами відіграю роль спікера, лектора. Людина, яка розповідає про щось. І всі ті, хто захоче чомусь навчитися, зможе проаналізувати, послухати мене і щось для себе взяти в свій багаж. Коли я вийду із кадра, я повернуся на робоче місце і займу роль керівника організації. Коли я закінчу працювати в організації і повернусь додому, я займу роль батька або чоловіка. Але для того, щоб туди потрапити, я буду їхати на машині і буду за кермом автомобіля, буду водієм. Ось така низка ролей буде супроводжувати мене впродовж цілого дня. І що найцікавіше, ця низка ролей, вона розгортається не тільки впродовж дня в різних контекстах, а навіть в одному, в робочому контексті, я буду змушений дуже часто міняти ці ролі. Від керівника до підлеглого, від друга, товариша, який насправді не про робочі ролі, але мені потрібно буде так комунікувати з кимось, до спостерігача або аналітика. Кожного разу зміна ролі буде вимагати від мене кілька речей. Енергії, переналаштування і навіть переосмислення свого призначення в цей конкретний час. Отже, давайте розберемося, що таке роль і чим роль відрізняється від посади, чим роль відрізняється від якихось інших соціальних феноменів. Ключове, що є у ролі, це таких два аспекти, які я виокремлю і намалюю тут на фліпчарті. Перший аспект – це місія ролі. І другий аспект – це те, що болить, що потрібно сьогодні людині в цій ролі, це її потреба. Коли ми говоримо про роль, ми говоримо про призначення. Навіщо ця роль існує в нашій системі? От яке її призначення? І, як ви розумієте, коли ми говоримо про призначення, не може бути позитивного або негативного призначення. Тобто от цих знаків, цих конотацій плюс-мінус, їх не існує, насправді, коли ми говоримо про роль. Не може бути доброї чи поганої ролі. Не може бути цих оцінок, коли ми вже переводимо людину в певну роль. Вона просто виконує своє призначення. І це призначення, воно може впливати на організаційну діяльність і заважати або допомагати. І нам варто розібратися і зрозуміти, а в чому це призначення, в чому ця місія, роль? Для того, щоб розібратися з цим, іноді потрібно копнути вглуб, зрозуміти, які потреби ролі. Іноді, навпаки, через
потреби. Ми приходимо до місії іноді через місію до потреб. Але це другий важливий феномен, на якому потрібно зосередитися. Що потрібно роля? Коли ми говоримо про те, що я чоловік за 40, за активну життєву позицію, заробляю певну кількість грошей, я маю певний зріст і, не знаю, я люблю там якусь музику слухати, що б це говорить вам про мене? Чи говорить це щось таке, з чим ви могли би працювати і якось до мене адресувати і включати мене в якісь свої справи, в свої інтереси? Це дуже цікаве питання, на якому зупинялися маркетологи, управлінці багато років. І кожного разу це питання насправді приводило до результатів, які хотілося б покращувати. І ми врешті-решт спільнота управлінців зрозуміла, що від того гендера, від вікових категорій, від якихось там фінансових аспектів не залежить результат роботи з продуктом, результат роботи з клієнтом, результат діяльності організації, а він залежить саме від того, в які потреби є у тієї людини, до якої ми звертаємося. От, наприклад, я можу зараз хотіти пити, і в мене може бути спрага, і тоді моя потреба – випити води. Якщо я вип'ю води і задовільню свою потребу, через 5-10 хвилин в мене не буде такої потреби. І хто б мені не пропонував воду, скільки б мені не було зараз, 40 років чи 35, було б багато грошей чи небагато, я був би чоловіком або жінкою, я б не був би в ролі людини зі спрагою. Відповідно, я б не відреагував на пропозицію, будь ласка, візьми воду, зроби ковток. А в такій же самій ситуації з'являється кожен наш клієнт, який потрапляє всередину нашої моделі. І коли ми говоримо, що всередині нашої моделі є клієнт в певній ролі, з певним набором потреб за своїм призначенням, ми розуміємо, що наша візія, наша організаційна діяльність і наше майбутнє пов'язано безпосередньо саме з цим клієнтом. Саме з цим клієнтом, на якого ми орієнтуємося. І у нього є своє ім'я. Ми говоримо про те, що це ключовий клієнт. І місце цьому клієнту є в окремому понятті, до якого ми дійдемо через один ролик. Тому що наша місія, вона складається із кількох важливих аспектів. Таких три єдиних. Це клієнт, це продукт і це особливість нашої організації. Отже, відповідно, коли ми говоримо про рух нашої організації, про всю організацію нашої діяльності всередині нашої організації, коли ми говоримо про налаштування школи на певний конкретний результат, ми говоримо про те, що школа налаштовується на свого ключового клієнта. І цей ключовий клієнт, він може бути різним для різних шкіл, але ця різниця між ключовими клієнтами для різних шкіл, вона не має бути дуже великою. І вона має бути полягати в своєму розумінні цих орієнтирів, в певних таких дуже тонких нюансах. Але суть має залишатися однією. Ключовий клієнт наших українських шкіл – це українець майбутнього. Це та людина, на яку орієнтується все шкільне середовище, на яку орієнтується ось вся ця група людей, яка виробляє певну кількість продуктів. І ця людина в майбутньому, вона після того, як вжила всі ці продукти, закінчила школу і увійшла в доросле життя, вона може зупинитися десь на одну секундочку, повернутися назад і сказати, так, мені це було потрібно. От все це, що було зі мною в школі, воно потрібно для мене сьогодні, дорослого чи дорослої. Получається, що після того, як ми сформулювали з вами візію і зрозуміли, куди
хоче потрапити наша школа, ким ми хочемо її побачити у майбутньому, який її майбутній бажаний стан. Ми приводимо цю школу в цей стан, і наш клієнт, на якого ми орієнтуємося, він вже там, в цьому стані, каже нам «дякую, мені це підходить, мені це подобається». Ось так от має бути налаштована система на людину, на яку вона орієнтується. А як саме це робити, ми розглянемо в наступних серіях.